люлі прилетіли гулі, та сіли на люлі, стали думати, гадати, чим дитину годувати, чи кашкою, чи метком, чи солодким яблучком. А ви гулі не гудіте, кипить кашка не зваліте. Прилетіли гулі та й сіли на люлі, стали думати, гадати, чим дитину забавляти, чи й ляльку в ручки дати, чи й квіточку зірвати. Ой, ви гулі не гудіте, спить дитина, не збудіте.